Шановні, наступна історія, яку я вам зараз розповім. Міжнародний республіканський інститут представив рейтинг міст України на основі результатів 7-го всеукраїнського опитування. У топ-3 найкращих міст, я так розумію, увійшло і місто Івано-Франківськ. Опитування проводилося в 24 містах країни. Учасників просили оцінити якість послуг в їхньому місті. Зокрема, тротуари, збір сміття, транспортну інфраструктуру, громадський транспорт, дороги, заклади культури, публічні парки та сквери, двори та прибудинкові території, діяльність поліції, екологію, навколишнє середовище та паркування. Отже, багато таких компонентів, з чого, власне кажучи, складається наше життя, чи принаймні суттєво впливає на якість нашого з вами існування в наших містах. Респонденти оцінювали якість отриманих послуг за 5-бальною шкалою, де одиниця жахливо, а 5 відмінно. Івано-Франківськ отримав 3,3 бали. І я ще підкреслю, що ось це опитування і дослідження було проведено в співпраці із виданням НВ. І оскільки ви зараз на хвилі радіо НВ, то я думаю, цілком логічно нам робити зараз певні висновки. І нам допоможе в цьому Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі. Вітаю, доброго вечора. Третє місце, звісно, це, ну, якби бронзова медаль, можна пишатися, але я почну з проблем, ви вже даруйте, та? І цікаво від мера міста почути, що ви вважаєте найбільшою проблемою Івано-Франківська. Найбільша проблема, напевно, сьогодні кількість машин, паркування машин, і ми бачимо по цьому опитуванню, що є проблема з паркуванням, та ми бачимо, що досить все-таки недостатній рівень дорожнього покриття доріг, бачимо, що люди десь хочуть більше бачити роботи в напрямку інвестицій, в напрямку створення нових робочих місць. Ну і все рівно великі очікування щодо інфраструктури, тобто це, напевно, добудова моста на Пасічну, у нас такий проблемний об'єкт, і інші такі речі, які надзвичайно турбують мешканців громади. Але тішить, що в принципі динаміка зберігається, динаміка є позитивна. Це опитування щорічне, тобто воно щороку проводиться, і є можливість порівняти, куди рухатися вперед, де є проблемні питання, де є, скажімо, ти бачиш, що зроблено за рік більшої роботи. Мене, наприклад, тішать цифри про те, що франківці оцінюють дуже добре, як ми справилися з ковідом, тобто ситуацією ковідом, як ми допомагали, як ми давали матеріальні допомоги. І тут це очевидно, воно видно. Хоча проблем надзвичайно важливий, ви правильно замітили, з 5-бальної системи 3,3. Тобто, ну, це така тверда трієчка. Тверда, з плюсом, та, як казала моя шкільна вчителька. Слухайте, а в чому проблема з паркуванням? Я приблизно уявляю собі по Києву. В багатьох європейських містах багато підземних паркінгів. У нас в центрі міста багато замість підземних паркінгів підземних торговельних центрів. Та, до прикладу, а в чому проблема Івано-Франківська? Чому не можна облаштувати достатню кількість паркомісць? Ми теж, якщо взяти по аналогії з Києвом, ми третє по рівню будівництва міст в Україні після Києва, Вінниці і Івано-Франківськ, третє йде, та і люди дуже охоче купляють житло саме Івано-Франківську, тому місто одне з найбагатьох, яке росте в кількості населення, тобто приблизно в 3,5-4 тисячі мешканців щороку, це офіційна тільки статистика, ще багато людей, купляючи житло Івано-Франківську, ну, не реєструються. Та, напевно, ця проблема є у всіх таких міст. Тому проблема з паркуванням є. Крім того, ми почали більше робити пішохідних зон, тобто з центру витісняти пішоходів, верніше машини, відповідно робити там і площа Міцкевича, і інші. Ну, це дещо не подобається івано-франківцям, особливо любителям машин. Хоча це є правильно, і ми будемо продовжувати цю роботу, все-таки центр буде ще збільшуватися пішохідний, і тут є проблеми. Ми почали зараз заставляти забудовників будувати підземні паркінги, більшу увагу до паркінгу, ну, цього недостатньо. Хоча Франківськ таке місто, якщо взяти місто, бо громада збільшилася, ще додалось 18 сіл, де з одного краю до іншого ти, в принципі, доходиш пішки, ну, максимум за 50 хвилин. Тобто, теоретично,
дуже компактне, дуже таке нерозкидане місто, і тому, на мою думку, можна більше, скажімо, ходити на. Тому ми будуємо велоінфраструктуру, велодоріжки, маємо велопрокати, так як це в великих містах. Маємо сьогодні якісь альтернативи, громадський транспорт розвиваємося, виділені полоси останнім часом дуже багато зробили саме для громадського транспорту. Тобто, але цього недостатньо. Люди це підкреслюють. Так, це цікаво. Наші люди справді люблять пересуватися на автомобілях, навіть якщо місто компактне. При цьому дивовижні речі насправді полюбляють наводити європейський приклад користування велосипедами, але, на жаль, не поспішають його переймати. З нами зараз на зв'язку Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Ми продовжимо розмову про наше комфортне життя в наших містах. Нагадаю, що Міжнародний республіканський інститут представив рейтинг міст України на основі результатів 7-го всеукраїнського опитування. Цей рейтинг було проведено у співпраці з виданням НВ. І ми тут на радіо НВ аналізуємо результати. Справа в тому, що в топ-3 потрапило і місто Івано-Франківськ. І зараз Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, з нами на зв'язку. Пане Руслане, звісно, що всіх хвилюють. Мешканців всіх міст України, і не лише міст, і сіл, і селищ, хвилює питання теплозабезпечення наступної зими, звичайно. Тому що зараз не лише на континенті, будемо говорити, просто відбувається істерика з цінами на газ на європейських біржах. А разом із тим все це потягнуло і збільшення цін на нафту, і на вугілля. Тим більше, що ціноутворення зараз, принаймні, частково перекладено на місцеві влади. Я ж не помиляюсь. Отже, наскільки ви оптимістично налаштовані в передчутті зимового сезону в цьому питанні? Я дуже песимістично налаштований. Я взагалі вважаю, що сьогодні теплоенергетика доведена достатньо до таких проблематичних речей. Не секрет, що, наприклад, Івано-Франківськ має 520 мільйонів гривень заборгованості перед НАК «Нафтогазом». Це разом з пенями, штрафами, з іншими. І приблизно такого рівня, як ми, міста теж мають по півмільярда. Такі, як міста, більші за мільярд гривень. І саме найголовніше, що ціна на газ, яка зараз пропонується, та незважаючи на те, що ми підписали меморандум, але яка є на ринку, вона не вселяє оптимізм. А крім того, Івано-Франківську склалася така особливість, це ще до мене, що третина міста обслуговувала приватна компанія, яка вийшла з ринку, і ми змушені переводити ці будинки на невеликі котельні, перепідключати і давати людям на індивідуальне опалення. І маємо великий протест спротив газовиків, досить непросто ці йдуть речі. І також особливість Франківська те, що велика кількість будинків вже перейшло на індивідуальне опалення. Тому маємо таку трошки ситуацію іншу, яка є в інших містах, і маємо тут теж проблему, і бачимо по опитуванню цьому, тобто люди десь всерединці ми по якості теплопостачання, тому що справді ці проблеми присутні і дуже важко вони даються. Загалом це такий глобальний наш напрямок роботи, і ми хочемо за декілька років все-таки перейти на невеликі котельні, де можна перейти на альтернативні види опалення, де можна дати людям індивідуальне опалення. Тому ми відчуваємо, це є проблема, ми її постійно тримаємо на контролі. Вона не просто йде, тому що, наприклад, 198 будинків отримали дозволи на індивідуальне опалення. У місті Івано-Франківську це величезна проблема, це газові труби, заміна, це котел поставити. Але все-таки показує час, що, скажімо, в тій ситуації, яку опинився Івано-Франківська, альтернативи не дуже можна знайти. Хоча ми сьогодні маємо 8 котелень на щепі, тобто на деревині опалення, і ми бачимо, що вони працюють, але знову ж таки навіть ціна на газ підняла ціну на щепу, тобто на альтернативні види опалення. І ви правильно сказали, а зважаючи те, що ціни на газ сьогодні вже до 40 тисяч, якщо це на ринку на спотовому дивитись, це означає, що зростуть ціни на продукти, зростуть ціни на все, і це надзвичайний такий виклик, особливо в зимовий період часу. Тому ось така ситуація. Звісно, що тариф ми збережемо, але це ціною величезних збитків сьогодні теплокомуненерго і величезних
вливань міської влади з податків мешканців міста Івано-Франківська для того, щоб підприємство, ну, було на плаву і подало тепло. Тому проблем насправді є дуже багато. Ви згадали про індивідуальні котельні та індивідуальне опалення. А загалом яка ситуація з енергозбереженням в місті? Та і чи є на це гроші для того, щоб всі ці мережі оновлювати? Я от бачу, до прикладу, зараз інформацію про те, що в Івано-Франківську через аварійний стан внутрішньобудинкових мереж, це традиційна історія для багатьох міст, центрального опалення немає змоги надати теплопостачання до 13 будинків. Ну, я думаю, що, можливо, це навіть занижена цифра до 13 будинків. Але первісне моє питання було про енергозбереження. Та чи є у вас на це якісь бюджети місцеві, і як відбувається модернізація, і, власне кажучи, і мереж, і джерел постачання енергоносіїв? Ну, ми багато що вдалося нам зробити. У нас є кредит і грант Європейського банку реконструкції та розвитку, і багато вдалося реконструювати котелень, замінити котли. В тому числі ми ставимо на альтернативі на щепі і газовий ставимо обов'язково котел. Тому таких 7 котелень нам вдалося модернізувати. Також величезний на 1 мегаватт поставити в мікрорайоні котел на в щепі в мікрорайоні Пасічна. Крім того, у нас є програми, які стосуються дитячих садочків, шкіл, закладів. Зокрема, тут нам допомагає компанія «Нефко», тобто це така корпорація разом з грантом. Це країни, скандинавські країни, які утворили, які дають кредит під дуже низькі проценти. І завдяки цьому нам вдалося 28 закладів сьогодні оновити, тобто утеплити, замінити системи опалення, поміняти труби, встановити індивідуальні теплові пункти. Тобто це велика така робота пророблена. Щодо житлових будинків, то сьогодні ми активно підтримуємо програму «Енергодім». От буквально я позавчора був в величезному будинку, там Хоткевича 54, де ОСББ 13 під'їздів. Та? Тобто там понад 1000 мешканців живе в цьому будинку, тому що він 10-поверховий. Ну, такий один з найбільших будинків в місті Івано-Франківську, і вони комплексно утепляють по державній програмі «Енергодім», але місто 10% також покриває цієї суми з міського бюджету. І ми стимулюємо, щоб сьогодні будинки брали цей кредит, не кредит, а ці кошти, тому що це є державні кошти і міжнародні, і місто теж додає. Тому в цьому напрямку ми дуже якби активно працюємо для того, щоб з одного боку бюджетної установи, з другого боку дати можливість населенню максимально утеплитися, максимально зробити роботу. До речі, цей будинок був один з перших, який перейшов на індивідуальне опалення, і другим рішенням прийняв утеплити, замінити всі мережі, всі вікна, утеплити горище, і за рахунок саме цієї програми він сьогодні, ну, такі колосальні роботи. Таких будинків у Франківську сьогодні по програмі 12, які мають повністю модернізуватися. Це в основному великі будинки, будинки, де живе багато жителів. Ну і це хороший такий приклад, як залучити кошти не тільки з міського бюджету, хоча місто, я ще раз підкреслюю, 10% від суми енергодому, який дає кошти, ми покриваємо. Тому ми намагаємося такі проекти достатньо активно підтримувати. Так, ця тема енергетична, та чи теплова, є важливою, як і тема тарифів, звичайно. Шановні, з нами на зв'язку зараз Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, і ми аналізуємо результати рейтингу міст України, який проводив Міжнародний республіканський інститут. В тому числі участь в цьому дослідженні взяло і видання НВ. А продовжимо нашу розмову з паном Марцінківим за кілька хвилин. Зараз розповідаючи про результати дослідження, яке провели Міжнародний республіканський інститут і видання НВС стосовно рейтингу міст України на предмет комфортного життя в ньому за багатьма параметрами, я дуже швидко скажу, що означає децентралізація ця для мене. Багато років тому, коли я потрапив так серйозно вже в країну Західної Європи, це була Німеччина, Західна Німеччина, і переїжджаючи із столиці Берліна далі на захід, наш потяг зупинився в якомусь дуже маленькому містечку, назву якого я зараз і не згадаю. І для мене це було суцільне відкриття, що це не якась далека забита, вибачте, провінція, та? А мабуть в цьому маленькому містечку навіть ліпше і комфортніше жити, ніж в величезній перенасиченій автомобілями, там, будовами, столиці. І отже, продовжуючи цю розмову, з нами Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Пане Руслане, ви визнали те, що франківці не задоволені станом
доріг та дорожнього покриття. Хоча в країні зараз активно відбувається будівництво. А я бачу повідомлення, це можливо, це напевно не стосується Івано-Франківська, але так для того, щоб розуміти ситуацію по області. А в Болехові люди навіть перекривали рух на дорозі сполученням Стрийма-Малига з тим, щоб влада звернула увагу на стан дорожнього покриття. Тобто воно не на належному рівні, будемо так говорити. А що у вас, ну, тобто традиційно питати про те, що грошей не вистачає, якось незручно. Ви скажіть, що у вас є, що закладено в бюджеті міста для того, щоб поліпшити цю ситуацію? Я ж так розумію, що в програму «Велике будівництво» ви не потрапляєте, тому що це справа муніципальна, та будівництво доріг і відновлення в самому місті. Будь ласка. Дивіться, приклад Болехова. Та дорога зроблена до Болехова, зроблена від Болехова. А чомусь якийсь чиновник вирішив, що посередині ця дорога, яка з'єднює Стрий, кордон, не має ремонтуватися, бо це якби міська дорога. Звісно, що громади сьогодні мають менше коштів, чим це було там 3-4 роки тому. Тому що більше видатків перерозподілено, особливо обласним центрам, це і професійно-технічна освіта, недофінансування освітньої субвенції. Також не забуваємо, що було приєднано і об'єднано ще населені пункти. Ну, для прикладу, до Франківська приєднали 18 сіл. Та? Ми фактично стали не тільки місто-район, та? Тому що 18 сіл – це достатньо такий потужний, хороший район, який був по минулому адміністративно-територіальному устрою. Зрозуміло, що школи, які є сільські, вони не можуть наповнюватись так, як міські, там по 27 учнів в одному класі. Хоча в перспективі дійсно вони будуть наповнюватися. Тому це проблематично. Тому коштів стало менше, і тому менше доріг ремонтується. Хоча ми ремонтуємо, але, скажімо, хотілося б великі магістральні дороги робити, які фактично служать сьогодні дорогами об'їзними. У нас є такі величезні дороги, це як Євгена Коновальця і Васюка, який фактично транспорт транзитом їде, а також будівництво моста на Пасічної. Тому ну, маємо розуміння, до речі, велике будівництво саме попало будівництво моста на Пасічну, і зараз перший транш ми отримали, і це до великих плюсів. Але все-таки ну, магістралі хочеться відремонтувати. Міста не мають таких достатніх коштів для того, щоб такі магістралі робити. А хочу нагадати, що в містах важче робити дороги, тому що це є труби, це є газ, електрика, вода, дощівка. Тобто тут нам фактично 50% вартості дороги – це є комунікації. 50% – дорожнє покриття, тротуар, освітлення, якщо так грубо порівняти. Тому не до порівняння. Тому це є проблема. Ми закладаємо приблизно в рік 120-100, ну цього року ми ще дофінансували 140 мільйонів гривень на ремонт доріг. Ну цього, звісно, що не вистачає. Не вистачає, звичайно, 140 мільйонів для Івано-Франківська. А скажіть, будь ласка, тут дуже важливе питання, чи міська влада потім контролює якість цих доріг, тому що закопати в асфальт можна і мільярди, а головне, як це виконати? Ми контролюємо, звісно, є технічний нагляд, є громадський контроль. І сьогодні основні дороги, які ми там ремонтуємо, підтримуємо, це там, де їде громадський транспорт. Але окрім цього, багато все-таки робимо дворів, багато все-таки робимо таких міжбудинкових проїздів і невеликих доріг. Оце ми робимо, але тут використовуємо і як асфальт, так і бруківку. І, ну, в принципі, франківці бачать, я навіть по цьому опитуванню бачу, що задоволені і темпами роботи саме в дворах, так? Але, знову ж таки, 596 кілометрів доріг в громаді. Було 198, стало більше, тому що приєдналися села. І, відповідно, дороги жахливі, прийшлося робити дороги до сіл, щоб доїхати хоча б до того села. Тому, якби додавалися ці видатки, які достатньо, ну, теж, скажімо, зменшують коштів, які ти можеш витратити на місто. Тому така є проблема і хочеться, щоб цих коштів було більше і більше зроблено робіт для містян. Пане мере, свого часу, ну, будьмо відвертими, дісталося вам за заяву стосовно ромів, так, дісталося, правда. Її ще й кваліфікували і називали як ксенофобська. Ви це спростовували. Але якою є на сьогодні ситуація міжетнічна в Івано-Франківську? Та й чи не впливає все це на історію із протидією COVID-19?
Я думаю, що сьогодні, ну, для прикладу, ми є переможці гранту Європейського Союзу співфінансування міста на реконструкцію синагоги міської, тобто Франківськ. А у нас діє центр польської культури. На 49 років ми дали приміщення, у нас дуже добра співпраця. З тими ж самими ромами ми дуже активно працюємо в соціальні служби. Скажімо, у нас є табір в мікрорайоні Пасічна, ми повністю здійснюємо там соціальний супровід, тобто якихось таких проблем немає. Знову ж таки, той випадок це є вирваний з контексту, і мова йшла про те, що був жорсткий карантин, і люди не дотримувалися карантину. Тому це була така, якби, скажімо, річ. Але сьогодні, ну, найкраще, напевно, було би, якби ви опитали представників національних меншин, національних громад. Я думаю, що ви багато чого почули, як ми співпрацюємо, як ми, в принципі, намагаємося жити дружньо в нашій громаді. Зробимо це, так. Ще одна така точка, ну, конфліктна, мабуть, це невиплата зарплат. Ну, зокрема, в Івано-Франківську працівники Українського державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту вийшли на протест до приміщення окружного адміністративного суду. Мова йде про невиплату зарплати. Взагалі, це ж в інтересах вашого регіону, вашого міста, щоб економіка розвивалася, не лише там туристичний бізнес, та, скажімо так. А чи є ідеї, як вирішувати це питання і загалом вирішувати питання з невиплатами зарплат та економіку запускати в різних галузях? Це державне підприємство, це не є міське, але знаємо цю ситуацію, досить така складна. Це, в принципі, державна проблема. А щодо нас, то ми працюємо активно над залученням інвестицій. Буквально сьогодні у мене там, наприклад, нове підприємство, яке відкриється 12 листопада, новий завод. Тобто ми досить довго працювали для того, щоб інвестиція, це Екерлі і Претел Груп німецька, яка зайшла до міста Івано-Франківська. Також у нас інвестиційний парк Аркан є, ВО «Карпати», де я вчора був, де більше 3,5 тисяч працівників. У нас промприлад «Реновація», це креативний такий хаб, креативний бізнес, який сьогодні розвивається. Місто там сприяє, зокрема, управління інвестицій знаходиться саме промприлад «Реновація». Це такий унікальний проект для України, тому що це реновація старого заводу новими методами, нові невеликі бізнеса. А в нас достатньо підприємницьке місто, багато малого середнього бізнесу. Тому я бачу велику таку перспективу. І сьогодні, якщо взяти конкурентну спроможність міста Франківська, то ми на другому місці після міста Хмельницького. Тобто, якщо взяти те ж саме опитування USAID. І це означає, що ми, в принципі, багато що робимо. Крім того, Франківськ одне з небагатьох міст, яке коли в ковід ще з міського бюджету доплачувало кошти нашим підприємцям за те, що вони простоювали. Тобто ми намагаємося постійно спілкуватися в нас. От, наприклад, завтра, післязавтра в мене будуть бізнес-сніданки з бізнесом, з різними представниками бізнесу. Зокрема, завтра це буде приватними управляючими компаніями, які обслуговують житло, тобто приватні ЖЕКи. Тобто це певний вид бізнесу, який є на ринку, напевно, кожного міста. І ми так за таким сніданком обговорюємо ті напрямки, і народжуються достатньо цікаві ідеї. Тому працюємо над Про цим. ідеї. Ліквідація муніципальної варти. Знаєте, от раніше створювали муніципальні варти, і це подавали як перемогу, та? Тому що це, ну, якби поліпшувало громадський порядок в містах. А з чим пов'язана зараз ця історія із можливою ліквідацією муніципальної варти у Франківську? Ми вже її ліквідували давно, Ліквідували, так. рік тому. Ми просто об'єднали. У нас була муніципальна інспекція, і ми була муніципальна варта. Ми об'єднали, створили одну. Це муніципальна інспекція Добродія, І яка які виконує. результати цього? Ну, ми дещо зекономили. До речі, ми сьогодні маємо одну з кращих муніципальних інспекцій в Україні. Але крім того, ми економимо на охороні, наприклад, лікарень, охороні шкіл за рахунок того, що у нас ця структура є. Ну, тобто ми просто об'єднали. Були дві, стали одна. Тобто я вважаю, що сьогодні функціонування інспекцій таких є надзвичайно важливо. А проблема муніципальних варт, тому що не приймається закон, який би давав повноваження сьогодні муніципальній поліції. Та ми говоримо багато в Україні, що треба муніципальну поліцію давати
на місця повноваження, але чомусь не спішимо давати ці повноваження. Я вважаю, що хаотична торгівля, чи, скажімо, там охорона громадського порядку, це могла здійснювати муніципальна поліція, тільки потрібно дати повноваження. Про багато питань ми сьогодні говорили із Русланом Марцінківим, міським головою Івано-Франківська. Але, шановні, погодьтеся, от з цього і складається наше життя. Те, що можна так в такому глобальному контексті розцінити як дрібниці, та ні. Це якість нашого з вами життя. І знаєте, я вдячний мерам за те, що вони фактично ідуть на такі ефіри. Ну, це певні звіти, та? Стосовно того, що відбувається в містах України. Я нагадаю, що цей рейтинг представили Міжнародний республіканський інститут та видання НВ. Дякую за вашу увагу, шановні. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.